Перші особи США вважають за потрібне висловитися і щодо України, і щодо так званих референдумів, через які частину української території прагнуть відторгнути. І це меседжі як для Києва, слова підтримки, так і натяк для Росії, що світ не змириться і не закриє очі. Особисто Джо Байден, виступаючи на саміті Тихоокеанських острівних держав, попри те, що від України тематика цього заходу дуже далека, почав якраз зі слів, як він сказав, про безсоромні та очевидні спроби Росії анексувати частину сусідньої України. Ось, послухайте. Сполучені Штати, і я хочу чітко сказати про це. США ніколи не визнають претензії Росії на суверенну територію України. Це так званий референдум був бутафорією і абсолютною фікцією. Результати сфабриковані у Москві. Байден також називає війну, яку розв'язала Росія, кричущим порушенням статуту ООН та основоположних принципів щодо суверенітету і територіальну цілісність країн. Є й окрема заява від держсекретаря Блінкена. Головний меседж – США не визнають результатів так званих референдумів і підтримуватимуть Київ стільки, скільки потрібно. Головний дипломат Америки каже, що Сполучені Штати, і тут цитата, ніколи не визнають легітимність чи результат цих так званих референдумів і продовжать разом із союзниками сприяти Україні в її боротьбі для захисту своєї території. У Держдепі також пролунало, що реакцією буде не саме лише засудження. США розглядають зараз всі варіанти посилення санкцій проти Росії. Зовнішньополітичне відомство Америки каже, що Росія має заплатити за це свою ціну, але конкретики щодо строків поки не буде. Політика американської владної команди не анонсувати дат чи самих обмежень. Про них оголосять лише в той момент, коли рестрикції починають діяти. Ну, якщо реагує адміністрація і перші особи, то точно вже не можуть не відреагувати тут, у Конгресі. Сенатори мають власну пропозицію. Запропонували на законодавчому рівні заборонити, якщо їх навіть поки не було, будь-яку військову та економічну підтримку тих країн, які визнають псевдореферендуми. Представили цей законопроект сенатори Грем та Блюменталь, автори багатьох антиросійських ініціатив того ж законопроекту, який пропонує в обхід Держдепартаменту внести Росію до переліку країн-спонсорів тероризму. Ну і от, що вони пропонують зараз. Давайте послухаємо. Будь-яка нація, яка допомагає та підбурює Володимира Путіна до цих абсолютно незаконних дій, повинна нести відповідальність за свою співучасть. Жодної економічної допомоги, жодної військової допомоги будь-якій країні, яка визнає цю анексію. Це захоплення територій, це крадіжка. І це ще одна боягузлива нахабна тактика Путіна, щоб перевірити підтримку України Заходом. Це час вибору, ще один момент вибору для світу. Він є, цей вибір. Якщо ви станете на бік Путіна і визнаєте його незаконну анексію частини України, ви втратите будь-яку підтримку Сполучених Штатів. Ми зробимо все, що в наших силах, щоб маргіналізувати вас на світовій арені. Причому цю норму сенатори прописали і як окремий законопроект, і як поправку до оборонного бюджету на наступний фінансовий рік, який починається вже завтра, щоб її не можна було обійти. І будь-який крок на визнання анексії автоматично блокував виділення будь-якій країні світу американських грошей. Ну а ще я хотів би звернути вашу увагу на слова сенатора Грема. Він, як і решта американських політиків, як і ми з вами, стурбований можливістю використання Росією ядерної зброї, але каже, треба домовитися, визначитися, що ядерна атака на Україну означала би атаку на НАТО. І якщо б так сталося, Москва б не наважилася атакувати, знаючи, що фактично атакує весь альянс. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».